М142 Хаймерс. Напевно, тільки лінивий або людина без інтернету та телебачення не знають, що це таке. Ця РСЗВ зарекомендувала себе як винищувач ворожих тилів, одиночних цілей у місцях, населених цивільними, та добре справляється там, де не справляться радянські РСЗВ. У цьому відео ви дізнаєтесь з історії його появлення, який він використовує боєприпаси та чим він відрізняється від М270 МЛРС та його бойовий шлях. І так, почнемо. У 1982-му 9-та піхотна дивізія США зрозуміла, що їй потрібна швидка і мобільна РСЗВ для контрбатарейної боротьби. Але польова артилерійська школа США не підтримала цю ідею, бо тогочасна артилерійська доктрина не передбачала цього. Однак, через затухання холодної війни та зростаючий інтерес до операцій малої інтенсивності призвели до того, що артилерійське та ракетне командування США зрозуміли, що М270 не годиться для тактики «стріляй і тікай», та й війна у Перській затоці у 1991-му показала, що його доволі важко розгорнути разом із першою хвилею військ. Тому вже у квітні 91-го на полігоні White Sands були проведені перші тести прототипу Хаймер, що був модифікованою версією MGR-1 Hans John. По суті, Хаймер – це колісна версія М270, але з одним блоком для ракет. Виробляється на базі 5-тонних вантажівок сімейства FMTV, завдяки чому габарити Хаймер 7 метрів у довжину, 2,4 метри у ширину та 3,2 метри у висоту, завдяки чому її можна швидко доставити у будь-яку точку планети транспортним літаком. Максимальна швидкість по дорозі 85 км на годину. Кабіна буває як броньованою, так і неброньованою, але броня захищає максимум від легких стрілецьких набоїв та осколків. Екіпаж складається з 3 чоловік – водія, навідника та командира. Усі троє під час стрільби знаходяться у кабіні. На даний момент Хаймерс виробляється компанією Lockheed Martin Missiles and Fire Control. Перейдемо до головного. Пускової установки. Як я казав раніше, це М270, але з одним паналом для запуску ракет, тому боєприпаси для М270 та М142 є унітарними та уніфікованими. Однією з особливостей цієї установки є те, що вона сама себе перезаряджає, тому вам потрібно тільки сам Хаймарс та вантажівка з маніпулятором, яка буде перевозити інші блоки та розвантажити їх на землю для перезарядки. Тепер до чого чим стріляється РЗЗВ? Стріляється і мобільний роздавець ракет для прикурювання 4 основними типами ракет, які також мають свою версію. Але ми розглянемо ті, які використовуються зараз. МЛРС. Звичайні 227 мм ракети. Мають декілька різновидностей. М26. Ракета начинена 644 боєприпасами. Це маленькі боєприпаси подвійного значення, тобто вони ефективно можуть працювати як проти легкоброньованої техніки, так і піхоти, що накривають певну територію. М77 DPCIM. Ця версія більше для ураження бронетехніки. Дані стрільби 15-32 км. М26-1ER. Начинена 518 боєприпасами М85. Дані стрільби від 15 до 45 км. М26А2ІР. Начинена 518 боєприпасами М77. Цей боєприпас відрізняється від DPCIM, що більше зосереджений на ураженні піхоти і техніки. Дані стрільби від 15 до 45 км. Але лінійка М26 на даний момент є застарілою та забороненою у низці країн. АТ-2 – німецька версія М26, але не є касетною. Натомість ракета несе 26 противотанкових мін АТ-2 для заміновування місцевості, які вже були поміщені у використанні ЗСУ. Тому можливо, що такі боєприпаси нам постачають або постачали. Дані стрільби від 15 до 38 км. М28 є навчальною версією М26, в якої бойова частина замінена на сталевий баласт та 3 контейнери з димом. Також має дві версії. М28А1, основна відмінність якої зменшена максимальна дистанція до 9 км, та А2 дешева практична ракета зменшеної дальності із затопленим носом. GLSDB малогабаритний високоточний боєприпас. Являє собою авіаційну бомбу GBU-39 з двигуном від М26, максимальна дистанція ураження цілі 150 км. Для наведення на цілі використовує GPS та інерціальну навігаційну систему. GMLRS є сімейством 227 мм керованих ракет. Саме за допомогою них ЗСУ частіше всього давали прикурити. Особливістю можна вважати те, що максимальне відхилення від цілі становить 3 метри. Має 3 варіанти підриву: контактний, відтермінований та повітряний. Дальність для усіх версій від 15 до 92 км. GMLRS також має декілька варіантів. М30
Для наведення використовує GPS. Несе собі 404 суббоєприпаси М101. Усі ракети М30 на 2023 рік модифіковані до версії М30А1 або М31А1. М30А1. Боєголовка замінена на 160 тисяч вольфрамових елементів. Ракета підривається у повітрі, тому можна уявити, що буде живою силою супротивника. М30А2. Несе фугасну боєголовку вагою 91 кг. Також має наведення GPS та ІМУ. ІМУ – вона ж інерціальна авіаційна система. З 2019-го виробляється тільки ця модель у лінійці М30. М31. По суті, є звичайною М30, але з унітарною осколково-фугасною боєголовкою. М31А1 має покращений детонатор, що дає можливість також підривати в повітрі. М31А2 використовується технологія нечутливих боєприпасів, тобто при попаданні кулі або осколку ракета не здетонує. З 2019-го виробляється тільки ця модель у лінійці М31. ER-GMLRS – найновіша версія у лінійці. Має збільшену дальність до 150 км, змінений дизайн корпусу та ракетний двигун з оперенням, але їх так і залишилось 6 штук у одному пеналі. Випускається в унітарному варіанті. MGM-140 ATACMS – те, що деякі з нас дуже чекають. Має калібр в 610 мм та максимальну дальність у 300 км. Як і інші ракети, сімейство має декілька видів та модифікацій. М39 або ATACMS Блок 1 є касетною, начинена 950 суббоєприпасами М74 АПАМ. АПАМ розшифровується як Anti-Personnel and Anti-Material, тобто проти піхоти та антиматеріальний. Наводиться за допомогою АЙМУ – інерціальної навігаційної системи. Дальність стрільби від 25 до 165 км. М39А1 або ATACMS Блок 1А. Модернізація шляхом встановлення GPS у боєголовки зменшено наповнення до 275 суббоєприпасів М74 АПАМ, але збільшена дальність до 300 км. М48 або ATACMS Quick Reaction Unitary або QRU. Має GPS-наведення, несе 230-кілограмову осколочно-фугасну боєголовку відділу 18B від протикорабельної ракети Гарпун. Дальність стрільби від 70 до 300 км. М57 або ATACMS TACAMS 2000. По суті, це М48, але з змінною боєголовкою на ВАУ-23Б. М57І або ATACMS Modification. Позначення модернізованих ракет М39 або М39А1, які мають змінений двигун, замінену касетну боєголовку на ВАУ-23Б. Також ця версія включає в себе датчик для детонації у повітрі. PRSM або Precision Strike Missile, яке перекладається як високоточна ударна ракета. Ракета тактичного класу, призначена для заміни ATACMS. Про її ТТХ нічого не відомо, бо усе засекречено. На даний момент стоїть на озброєнні США, Великої Британії та Австралії. На цьому увесь арсенал Хаймер закінчується. Тепер трохи про його бойовий шлях. Першою операцією для РСЗВ стала операція Моштрак у Афганістані у 2010-му. Промазавши на 300 метрів від цілі та вбивши 12 цивільних. Після цього ІСАФ не використовували Хаймарс до повного розгляду інциденту. Але, коли все це закінчилось, було заявлено про ураження цілі алібів, які використовували цивільних як живий щит. Згодом Хаймарс використали в жовтні того ж року під час наступу на Кандагар. На початку літа 2015-го Хаймарс прибули до Іраку, де випустили приблизно 400 ракет по цілям Айділ. У березні 2016-го РСЗВ використовували для підтримки сирійських повстанців, що також протистояли Айділ, але у Іорданії. У тому ж році Хаймарс були розвернені у Туреччині біля кордону з Сирією, де також нищили Айділ. У жовтні 2016-го були розміщені на іракському аеродромі Каяра, звідки допомагали іракським військам під час битви за Мосул. У червні 2017-го розгорнутий в Аль-Танфі, Сирія, для підтримки повстанців, яких підтримували США. У жовтні 17-го Хаймарс корпусу морської піхоти США зробив перший запуск ракети по наземній цілі з засадного транспортного корабля доку ВМС США USS Anchorage, показавши цим здатність системи вести вогонь з корабля проти берегової оборони, але з невеликими замінами ПО для наведення. По запуск йшов з корабля, що рухався. У 2018-му Хаймарс задіяли у травні в Афганістані для обстрілу Мусакали, де було вбито 50 бойовиків та декілька лідерів Лібану.
Та у вересні цього ж року знов у Сирії, підтримуючи сирійські демократичні сили, знову ж таки проти ІДІЛ, стріляючи з МЛРС з доволі близької для них відстані у 25 км. Тепер перейдемо до зіркового часу Хаймарс, війни в Україні. Зараз я буду розповідати тільки, на мою думку, про самі цікаві та важливі моменти. І так, поїхали. Перші Хаймерс для України були анонсовані 1 червня. Вже 23 червня Резніков повідомив, що перші РСЗВ вже в Україні, а у ніч з 24 на 25 вони почали свою активну роботу. Першою ціллю для них став командний пункт росіян в Ізюмі, який був розташований у школі номер 2. 26-го оголосили про додатковий пакет із Хаймарс у липні. Другою відомою ціллю став склад з боєприпасами у Кадиївці 28-го, третьою – тимчасова військова частина у Перевальську. За тиждень активного використання було знищено 17 складів окупантів та кілька штабів. За 2 тижні було уражено вже 30 цілей. 8 липня був анонсований пакет із 4 РСЗВ. 11 липня Хаймарс знищили найбільший склад боєприпасів ворога у Херсонській області в Новій Каховці. Також у цей день був знищений штаб під Херсоном, де став 200-м генерал-майор Назбулін, ще 5 офіцерів та 150 солдат. 12 липня був уражений штаб 106-ї дивізії ВДВ у районі Шахтарська, де на концерт Кобзона потрапив майже весь командирський состав. 19 липня був вперше обстрілян Антонівське місто Херсоні. 20 липня анонсовано про ще 4 РСЗВ, після чого СУ стало 16 установок Хаймарс. 22 липня підписаний новий пакет із 4 Хаймарс. 24 липня нанесено удар по готелю Червоний Луч, де було знищено 100 окупантів. 25 липня стало відомо про рівно 50 знищених складів. 30 липня пошкоджено залізнодорожнє місто в Херсоні. 8 серпня був задан удар по Мелітополю, де 200-ми стали понад 100 окупантів. 14 серпня знищена база ЧВК Вагнер у Попасні завдяки одному фото воєнкора на фоні будинку із табличкою того самого будинку. 20 серпня з'явилися кадри Хаймарс нібито з блогом Атакамс. 26 серпня стало офіційно відомо про більше 20 Хаймарс та МЛРС у ЗСУ. 1 вересня був виданий просто мега-фейк від Мінвбивства РФ про знищених водночас 44 РСЗВ. 8 вересня генерал США Марк Міллі на Рамштайні заявив про більше 400 вражених Хаймарс цілей. 15 вересня нанесено удар по скупченню техніки противника в Новій Каховці. 28 вересня США оголошено про новий пакет 18 Хаймарс, але ці системи були доставлені в довгостроковому варіанті. 1 жовтня стало відомо про використання ЗСУ ракет М31А1. 4 жовтня був анонсований пакет із 4 Хаймарс. 11 жовтня Резніков повідомляє о прибутті в Україну 4 РСЗВ. 10 листопада Байден зробив заяву, за якою можна припустити, що в Україні на той момент вже використовувалися ракети сімейства Атакамс. 10 грудня Хаймарс знищили тимчасову базу росіян у Мелітополі, де було знищено більше 200 окупантів. 15 грудня Хаймарс навідались до готелю Салімар у Залізному порті, де проживали співробітники ФСБ. 28 грудня США анонсували про закупівлю 18 комплектів автоматизованої системи управління артилерійським вогнем IFA-TDS для українських Хаймарс. У новорічну ніч з 31 грудня на 1 січня Хаймарс привітали у Макіївці в ПТУ номер 19 більше 600 рашистів, подарувавши кожному квитки на Кобзона. 18 січня США анонсували поставку GLSDB для Хаймарс та МЛРС. Щодо підсумку. Хаймарс на даний момент є однією із найкращих сучасних РСЗВ разом із МЛРС. Війна в Україні показала, що тактика «стріляй і тікай» показує себе на 100%, бо майже за 8 місяців використання ЗСУ Хаймарс не було втрачено жодної установки. На мою думку, якщо Україні найближчі декілька місяців надішлють хоча б десяток РСЗВ, то це вже кардинально змінить фронт з більш-менш стабільної на можливість контратаки ЗСУ. Пишіть, як вам відео, про що б хотіли почути у наступних відео, та що зробити для покращення якості відео. Підписуйтесь на мій інстаграм, де я розповідаю про війну, та якщо бажаєте підтримати фінансово, в описі є моя картка Monobank та PayPal. З вами був Піксель, віримо у перемогу, усім мирного неба над головою.